в нього телефон був або розряджений, або він набрав якусь енергію і був зв'язок з того місця. Він зателефонував до Києва до свого товариша. Він не міг розказати, де він знаходиться. Товариш мені сказав, що він тримався, нікуди вже з місця того не йшов. Повідомили рятувальники те, що у них є координати, і що вони йдуть туди з трьох сторін, три групи йдуть. Що в них є ГАЗ-66, але місцевість така, що там більше прийти, там від'їхот не може, щось ще таке. Якась місце було означено як місце на берегу річки, якої річки невідомо. Що він дуже замерзає, але це вже три ночі він провів.